Реконструкція лицарських боїв, різноманітні майстер-класи, тематичні лекції, ярмарок народних ремесел, частування смаколиками. Уже вп'яте відзначили День Другетів в Ужгороді. Кожної третьої неділі вересня стало доброю традицією святкувати Другет-фест у різних локаціях міста. Цього року заходи організували просто неба у скансені. Перший млинець комом, як кажуть. Не вийшло. Одірвалися від дійсності. Я хотів дуже тоненьке зробити, але не вийшло. Нічого, бачите? Зараз ми всі зругаємося. Три хвилини. Так, раз, два. Раз, два. Пробуємо поставити на центр знову. Трошки важче, коли вже щось впало. Але ми впораємося, я впевнена. Раніше не у всі мали можливості мати металевий прибори для їди. І якщо масово, то робили дерев'яні ложки. Масово, але так кожен собі вдома міг зробити ложку дерев'яну. Це такий закарпатський дерев'яний тефаль. Якщо вам не шкода попервах втратити трохи крові, бо порізи будуть, то я б сказав, що не важко. Франко-італійська родина Другетів має історичне значення. Саме з них почався Ужгород. І Другет-фест саме має на меті нагадати про родоначальників міста та їх внесок у його розквіт. Прийшла із Неаполя і в 1328 році отримала право на володіння Ужанським комітетом з столицею в місті Ужгород. Власне, ця родина для ужгородців – це той, хто створив місто Ужгород як місто. З простого населеного пункту вона стала знаменитим на всю тодішню державу угорську. І другети принесли сюди ті досягнення тодішньої цивілізації, які були у Центральній і Південній Європі. Ужгородський замок, кафедральні собори, поява греко-католицької унії, архітектура старого центра та ще чимало здобутків. Таку знакову для Ужгорода спадщину залишили другети. Фігурують на протязі 14-17 століття. І якщо ходите по, в тому числі на територію замку, біля воріт над воротами верхнього внутрішнього замку побачите їхні герби. Сьогодні ще геральдисти сперечаються, чи то шпаки, чи то дрозди. Не з'ясовано до кінця. Організатори вже анонсували. У наступному році Другет-фест планують зробити більш масштабним, якщо дозволить епідситуація.